історія про просвітництво, про приклад, як допомагати людям, які потребують цієї допомоги. Поїхали, хлопці, поїхали. Тримаємо колону. Приблизно біля 5 тонн допомоги. Овочева консерва, печиво. Ми волонтери тут за сумісництвом три організації ГОСТ, Чоколовка Тім і Осередок. Ми збираємось зараз на виїзд до Бахмутського району. Збираємо десь приблизно 350 пакетів для людей постраждалих, переселенців та людей з інвалідністю. Таке ми робимо мінімум два рази на місяць. Допомагають нам усі. Є дуже багато фундацій, які є європейські, американські. Допомагають нам як фінансово, так і продуктами. От на даний момент ми пакуємо новий Україн. Кожну поїздку ми їдемо. І завозимо медикаменти бійцям, на госпіталя, на мобільні бригади медиків. Останній раз, коли було в Часовому Яру, да? Ми теж там 5 бусів нас заїжджало туди, і ми проїжджали через посадку, там де якраз наші хлопці працювали. І так працювали, що аж буси підлітали по дорозі. Ну реально підлітали. Хтось аж просинався, там хто ззаді сидів. Донець, Харківська область. Тут ми зараз з розрахунку на 200 сімей видамо допомогу. Зараз організуємось, все зробимо і будемо вирушати далі. Я хочу подякувати вам за те, що ви привезли нашим переселенцям сьогодні матеріальну допомогу. Бо на сьогоднішній день переселенці – це саме вразлива верства населення. Сьогодні громаді, яку я очолюю, їх більше 4 тисяч. Якщо місцеві жителі мають роботу, це в основному газопромисловий комплекс, видобуваюча промисловість, то цим людям сьогодні найбільш тяжко, не дивлячись на виплати, на все. Тому завдяки таким людям, як ви, вони можуть себе почувати більш впевнено. Спасибі вам велике, приїжджайте. Нам дали ноутбук, серця українські та солодощі. Зараз такий важкий час, це дуже, дуже гарна підтримка. Дякуємо. Багато тривог, і сьогодні вже зранку було декілька оці сирени, і вже не знаєш, чи кудись ховатись, чи що робити, куди тікати. Чого тучиться на воєнного? І буде військовим щось. А ти? Тоже воєнний. Азов. Я хочу піти на снайпера. Батальйон Азов. Спершу було страшно, ми у підвалі ховалися, а потім, ну, це стало як звичайно. Такой 50 на 50. Ну так. Без війни лучше. По учебі. Він не сильно мощний, но для учебы тебе пригодится. Спасибо большое. Лучше. Покажи, що тобі дали. Наш колектив
активно допомагає як фанатам, так і іншим військовим, які знаходяться на фронті. А інша частина людей, які допомагають в організації виїздів на допомогу як військовим, так і цивільним громадянам на прифронтовій території. Чоколовка Тім і Гост Київ. Ми до них приєдналися і на сьогоднішній день фактично з початку повномасштабної війни ми активно приймаємо участь і намагаємося робити все, що від нас залежить. Наша допомога фактично залежить від донатів, які нам приходять на різноманітні збори. Тому дуже просимо залучатися до наших зборів. Слава Україні! Героям слава! Слава Богу, у нас хати цілі. Ховались трошки, ну як, вже взрослі люди розуміємо, що робиться. Коли б треба спрятатися, ми прятались. Працюємо дуже швидко, тому що нам треба ще в Константинівку встигнути до темна. Прошу уваги, вас будуть викликати. Швиденько підписали, отримали. Підійшли до бусу, сфотографувались, і гарного дня всім, і ми швиденько все зробимо. Добре? Добре. Щоб без цього всього. Дуже вам дякую. Все, клас. Так і він у нас шов. Спросіть, можна мінятися? Давайте, давайте тут. Чекать, підходьте. Я вам тоже щиро дякую. Хто розписався, підходьте сюди. Там дорога. Эти солдаты воевали хорошо, чтобы у них было все удачно и благополучно. И вам удачи. Спасибо. Скажите, что вы чувствуете, когда получаете гуманитарную помощь? Радость. Это добре. У вас много сейчас радости в жизни? Да нет, уже сейчас не очень. Мы вам очень благодарны.
За те, що ви нам привезли, доставили. А взагалі вам тут важко? Всяко буває. Всяко буває. Угу. А світло є? Тепер вже є. Та а так було, не да? було, не було, ви що? Палили на цьому, на вогні, на дворі. Нічого, як то виживали? Це ще нічого, а біда, як стріляють, а то біда. Дай Бог вам, хлопці, здоров'я і спаси вас, Господи, всі. Віка, ти їдеш? Чи ні? Додому їдеш чи з мамою стаєшся? Нема. Так іди мамі скаже, що ти... А то не піца, то пиріг. Пиріг, так. Пиріг. Повидло, пиріг. Чи пиріг? Де тут на фотосесії? Кидай. Що? Що, давай. Всім привіт. Наша організація називається «Осередок». Ми були засновані в травні місяці, але як офіційна організація. А насправді ми нашою командою працювали ще з 2014 року на Майдані і все, що було зв'язано з АТО. В березні місяці ми почали тісно спілкуватися з представниками там Чоколовки Тім і ГОСТу. І було прийнято рішення, спілкувалися і просто прийняли банальне те, що будемо співпрацювати разом. Ми спочатку допомагали постраждалим в Ірпінь, Бучі і іншим людям. Насправді у нас була розосереджена команда. Ми деякі були на Західній Україні, добували продукти, форму та спеціальні речі для військових. І у нас було розосередження, що певні люди займаються військовим напрямком, певні люди займаються цивільним напрямком і безпосередньо лікарнями. Зараз у нас гуманітарна місія вона збільшується, тому що зараз перехід сезону. І що бійцям, що цивільним потрібні і речі, і деякі там продуктові набори. І багато іншого, що може бути, цей список може бути поновлюватися. Тому якщо до нас будуть долучатися люди, яким не байдуже, то ми будемо тільки за. Це благодійний фонд «Осередок», це Чоколовка Тім, громадська організація ГОСТ, Солянка і Соломенська платформа. Дякую всім за увагу, ми переможемо. Да, на раздачу? Да, да, конечно, да. Получится. А вот это может мамка каким-то с детьми? Нет, у меня 11 детей, у меня заточка и детей.
евакуацію багато людей? Там вже 6. Хорошо, давай продовжимо. Там хімія от таке. Гігієна. Дякуємо Ліберу, Есіті за цю допомогу прекрасну. Ну, банальні супер. Свічки, свічки. Нормально, нормально. Твої топ-3 міста України, окрім загальновідомих і пафосних, ти вважаєш для себе найліпшими в країні? Блін, цікаве питання. Дуже багато міст, які насправді залишили у мене дуже гарні, ну, такі моменти. Я все ж таки фанат «Динамо Київ», і в мене вже за 100 виїздів за клуб. І я фактично, ну, по всій Україні був у всіх містах і проїздом, і там, де матчі проводилося. І таких міст дуже багато насправді, але так, щоб відокремити, ну, чисто з точки зору якихось приємних моментів, то це, напевно, місто, ну, як мінімум, Ужгород. Реально дуже, дуже файне місто. Тернопіль ще. Дуже красиві такі міста. І, напевно, третє місто – це все ж таки, мабуть, Маріуполь. Як би пафосно це не звучало, ну, на сьогоднішній день, але Маріуполь насправді реально круте місто. І там, ну, таке, щоб згадати, в чому саме запам'ятовуються міста, ну, такими моментами яскравими в житті, коли ти там буваєш. Там на набережній, ну, всі фанати, хто катають виїзди, напевно, усміхнуться, тому що знають про це місце. На набережній є кафешка, я не пам'ятаю, як вона називається, але там роблять, ну, дуже смачні чебуреки, ну, нереальні просто. Я чебуреки, я і дуже часто, ну, в Крим їздив ще до 2014 року, і в Криму там є в Євпаторії теж таке старе місто, де, ну, нереально просто вкусні чебуреки роблять. І ми з дружиною там дуже часто зависали. І ось в Маріуполі, після Криму, я в Маріуполі був десь там 5-6 разів, напевно, ну, вже не пам'ятаю. Це все були виїзди на матчі «Динамо Київ». І ось це місто так запам'яталося мені, і дуже хочеться туди повернутися знов. Ну, і ми обов'язково повернемося, скуштуємо ці вкусні чебуреки. І я впевнений, що перемога буде обов'язково за нами. Паша покормив? Да. Собака друг чоловіка, братан. Восьмерка вже вийшла. А що це там? Не палиться совсем? Ну, мала нікому. Мала в соску, так мама бояв. Катетер на катетер взагалі. Допомагаємо хлопцям, передаємо те, що вони замовляли і просили. Їжа. Електроніка,
та все, вода, соки, молоко, ці панкейки, все, що ми назбирали, все, що хлопцям потрібно, все і передаємо. Тіло і непонятно що. Я закрила, короче. Це що? Є грілка на всі случаї життя. Спробуєш? Ти мене знімаєш із собою? Блядь, голова на хуй. Штани порвало зі сторон. І типа, і тут. Тут у мене натерло, а тут все пролетело. І не пойми що. Дай посмотри. Так саме головне, що, блядь, слава Богу, що не в яйця. Бо, блядь, я вже мамою дзвонив, говорив, що ми розстаємося. Бо я все... Мала, нема пісума, нема. Я вже за двох солів, я побіжав к лідерам, де со всього. Понятно, щоб я отримав то я знав, що я тут побуду до кінця, умру достойно, з оружием в руках. Якщо б вже знав, що то вже, блядь, прилетів туди, то так воно б було. Так, ну і якщо згадали місто Маріуполь, то обов'язково треба згадати і усіх наших захисників цього міста, героїв, які захищали місто Марії, захисників цього міста, героїв, які захищали місто Марії, перебували в облозі і наразі перебувають у ворожому полоні. Наші побратими, фанати «Динамо Київ», наш побратим з колективу «Вовчик». Ми пам'ятаємо за вас, хлопці, ми тримаємо за вас кулаки, ми віримо в те, що вже невдовзі ви повернетеся додому, живі, здорові. Ми пишаємося вашим подвигом, друзі. І також чекаємо на усіх, хто перебуває на сьогоднішній день в полоні у ворога. Ми завжди будемо згадувати за ваш вчинок, і ми пишаємося цим. Тримаємося. Засмаковано. Дякую. Ти зняв сюди ковпашу, діді? Потім все дерево було відкуди. Такая тебе. Так, все, добрий вечір. Значить, мене звати Олексій, я режисую кіно про гуманітарну місію. І сьогодні був день в Донецьку, і трошки вечора. Що я можу сказати? Війна триває. Хтось вам говорить, що скоро все закінчиться, забудьте про це, там дуже жорстко. Що якщо вам жорстко, то помножте це на 10. Всі ми зрозуміли, що наш дім не закінчується порогом нашого дому, що це навіть не наш під'їзд, що це навіть не наше місто. Наша країна велика і потребує допомоги кожного з нас кожен день. Я пишаюсь кожним воїном, який б'ється за Україну. Кожним, хто вибрав битву замість втечі. Цей день наш. Україна належить нам. Сміливим, справжнім та вірним, що обирають честь та мужність. Слава Україні! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе!
черговий виїзд нашої команди завершився до Донецької області. Виконали ми все, як і планували, за графіком, за планом. Але ми не зупиняємось. Ми вже плануємо наступний виїзд. Ми дуже бачимо, що коїться в даний момент в нашій країні, і ми не опускаємо руки. У нас дуже багато є сил, дуже багато можливостей, і ми хочемо допомагати і хочемо, щоб в нашій країні вже настав мир і мирне життя. Тому не будьте байдужими до цього, допомагайте, донатьте, займайтесь волонтерством. Це дуже зараз потрібно нашій країні.